Die Ungeheuer nicht diese Stapel müssen. Das hätten wir nicht geahnt im Winterkrieg. Цей запис з'явився випадково. Офіційну частину переговорів Гітлера і Маннергейма записали фіни і не вимкнули апаратуру. Якби хтось сказав мені, що у якоїсь країни є 35 тисяч танків, я б сказав, ви перебільшуєте в 2 або в 10 разів. Ви божевільний, ви бачите привидів. Мільйонів було скупчення війська на території вздовж всього кордону СРСР. Як їх можна було не помітити? Чи готувався СРСР до війни? В травні 41-го року було проведено приховану мобілізацію в СРСР ще за місяць до нападу Німеччини. Мобілізували, аби відступати? Яка вона, Друга світова, для Червоної армії? Самое трудное время войны, в решающих сражениях, определивших исход борьбы с фашизмом, наш народ был один. А чи дійсно один? Яким був розклад сил перед вторгненням Німеччини на територію СРСР? Війна – це таке питання, яке неможливо прорахувати. А ми спробуємо. Хто переважав в техніці та живій силі? Чи дійсно СРСР, а потім же Росія, можуть повторити? Міф грецької оповідь, а ще переказ чи казка. В своїй хаті своя правда. Іноді брехня. Іноді. Та не з героями нашої програми. Все це є наслідками цілеспрямованої політики Санкт-Петербурга, Кремля. В їх випадку міф – це стратегія, змова. Історія змови. Їх протистояння почалось задовго до німецького вторгнення. 1936 рік. Громадянська війна в Іспанії. Нацистська Німеччина та фашистська Італія підтримують генерала-націоналіста Франко. СРСР виступає на боці республіканців і допомагає армії. Приховано. СРСР все маскує. Протокол номер 42. Рішення Політбюро ЦК ВКПБ. Запропонувати нарком зовнішторгу видати негайне розпорядження про заборону вивезення амуніції і літаків в Іспанію, оголосивши про це в газетах. 1936 рік. З 36 по 39 рік там воювали совєтські, їх там нєти класичні, бо їх відправляли навіть під іспанськими псевдонімами воювати проти испанских фалангистов и их союзников. Чушь это все. Нет на востоке Украины никаких российских подразделений. Нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане. Методы не изменяются. СРСР начинает финансово помогать республиканцам в Испании. Спочатку надає кредит 85 мільйонів доларів, а потім йде технічна допомога. За 3 роки громадянської війни до портів Іспанії вирушив 51 корабель. В них військова допомога. 347 легких броньованих танків, 647 літаків і 60 бронемашин. Не відстає і гітлерівська Німеччина. Вона теж відправляє свою військову техніку до Іспанії. Мова про 600 літаків і 200 легких танків. Німецька та радянська військові машини зіштовхнулись у бою. Советский Союз направил для защиты республики Т-26 и ПТ. Фашистская Германия прислала мятежникам Круповский. В боях выявилось превосходство советских машин. А далі була пауза і дружба. Мова не тільки про пакт, а й про дружбу економічну. СРСР фактично став сировинною базою для Німеччини. Список товарів постачання з СРСР на основі кредитної угоди між СРСР та Німеччиною. Пункт 3. Промисловість. Платина, бензин, газойль, мастило, марганець, дерево.
Звичайно, все це серйозно допомагало нацистській Німеччині в її бліцкригах в Західній Європі і на Балканах. Це суттєво підвищувало здатності Люфтваффе до бомбардування тієї ж таки Британії. Ці поставки мали настільки велике значення, що в Лондоні та Парижі готували проєкт операції військової з авіабомбардувань нафтородовищ Совєтського Союзу в Закавказі. В районі Баку, це сучасний Азербайджан, планували авіацію з аеродромів у Сирії і на півночі Іраку розбомбити ці нафтові родовища. Операцію так і не реалізували. СРСР продовжував нарощувати свої поставки до нацистської Німеччини. З грудня 39-го по травень 41-го нацистський Третій Рейх закупив у СРСР понад мільйон тонн нафтопродуктів, 180 тисяч тонн марганцевої руди та 2 тисячі тонн нікелю. Німці починають нарощувати внутрішній валовий продукт. Він спочатку наздоганяє, а потім і випереджає показники СРСР. СРСР фактично своїми руками відкормив нацистську машину, яка пішла на нього війною, попри всі домовленості. Протягом другої половини травня і червня німці досить за короткий проміжок доволі активно свої війська почали перекидати дійсно до кордонів СССР. Сталін це бачив, але так само він бачив, що вочевидь це, по-перше, порушує всі його плани. Совєтський Союз так само готувався переважно до наступальної війни, не до оборонної. В травні 41-го року було проведено приховану мобілізацію в СССР ще за місяць до нападу Німеччини. Понад 800 тисяч людей було мобілізовано. Директива номер 21. План Барбаросса. Основні сили російських сухопутних військ у західній частині Росії мають бути знищені в сміливих операціях у вигляді глибокого швидкого просування танкових крил. Адольф Гітлер, 18 грудня 1940 рік. Танки – головна зброя Другої світової, основна сила для прориву і оборони. Німці це прекрасно розуміли, але є одне «але». Танки легкі, на відміну від СРСР. Німці недооцінили уроків Іспанії. Розраховуючи на бліцкриг, вони розвернули производство швидкоходних танків зі слабою броньою. Німці та їхні союзники мали незначну перевагу в особовому складі. Приблизно 1-2, 1-4 до 1. А за всіма іншими категоріями вони серйозно поступалися. За артилерією, мінометами приблизно в півтора рази, за танками і авіацією в 2-3,5 рази. Німці мали менше військової техніки. Крім того, вони взагалі не мали важких танків. Абсолютно. На відміну від Совєтського Союзу, який важкі танки мав, але просто-напросто їх дуже неефективно використовував. І практично всі совєтські важкі танки, це були розробки 30-х років, вони будуть втрачені в перші місяці боїв. Вони наголошують, це саме Росія перемогла німців, поки союзники не квапились другим фронтом. Мовляв, Черчилль і Рузвельт вичікували, поки під Курському найвеличнішому танковому двобої Червона армія зламає хребет Рейху. За радянськими джерелами, тільки під Прохорівкою з обох сторін було втрачено приблизно 300 танків. А чому приблизно? Є ж штатний розклад і радянських, і німецьких підрозділів. А там правда. Незручна. За даними дослідника Карла Ханса Фрізера, німці втратили під Прохорівкою 5 танків, а Радянський Союз – 235. Як з таким співвідношенням втрат СРСР зміг так довго протриматися? Все дуже просто. 5 травня розпочинається битва на Курській дозі. За 4 дні після цього союзники роблять операцію «Хаскі» і висаджуються на Сицилії. Гітлеру доводиться відтягнути 20% військ з Курської дуги в Італію, аби втримати фронт там.
совєтські танки, які потрапляли до нацистів, вони були новенькими з заводу, тому що звичайні ті ж самі танкісти, вони були не навчені користуватися тими ж самими артилерійськими установками. Є дуже гарні світлини, де показується, як Київ, який після відступу совєтських військ, і фактично стоять просто зброя на вулицях Києва. Битва за Київ – не перше місце, де сталося фіаско Червоної армії. Не перше місце, де німці захопили трофейну техніку, не перше місце, де оточили величезне угруповання військ. І не останнє місце, де буде провал. Провал, який триватиме до 43-го року, до перелому на Східному фронті. Протягом 41-го року, тобто лише за половину року, з кінця червня до кінця грудня, в німецький полон потрапили від 2 мільйонів 300 тисяч до 3 мільйонів 800 тисяч військовослужбовців Червоної армії. Сукупна кількість совєтських військовополонених – це 5-6 мільйонів. Тобто, по суті, половина або навіть більшість із них вони потрапили в полон тільки за оцю другу половину 1941 року. Київський котел, так званий Уманський котел, де потрапляють цілі армії в оточення. Харківська трагедія, коли на Барвінківському напрямку потрапляє 6-та, 9-та, 12-та армія в котел. Наказ номер 270 Ставки Верховного головного командування Червоної армії. Зобов'язати кожного військовослужбовця, незалежно від його службового становища, вимагати від вищого начальника битися до останньої можливості, щоб пробитися до своїх. Якщо такий начальник або частина червоноармійців замість організації відсічі ворогові віддадуть перевагу здачі в полон, знищувати їх усіма засобами, як наземними, так і повітряними. Йосип Сталін, 16 серпня 1941 рік. Знищення совєтських командирів – це не лише 30-ті роки. Репресії відбувалися уже після нападу Німеччини. Командувач Західного фронту Павлов був розстріляний в 41-му році, уже в кінці липня, за оцей провал, за катастрофу свого фронту. В 42-му році теж розстріляли ще кілька десяток начальників. Червона армія відступає. Рекордні втрати, котли, додаються і економічні труднощі. Ще на початку війни німці захоплюють основні промислові центри країни. СРСР бракує потужностей. Потрібна зброя. А виробляти її просто ніде. Частину заводів встигають евакуювати, але вже зрозуміло, оборонку совєтів це не врятує. Да, танків не було. Евакуйований Харківський завод, Сталінградський, Кіровський. Ешелони йшли на Урал. Танки, артилерія, забезпечення, зрештою, солдати. Все це ресурси, яких потребує країна у війні. Та є ще один. Часто його не помічають. Час. Демонтаж устаткування, його перевезення, запуск підприємства на новому місці – все це потребує багато часу. У СРСР його не було. 45 днів і ночей під бомбовими ударами і гарматним вогнем ми демонтували наші заводи. 45 днів і ночей ми вантажили ці ешелони. Ми надаємо Росії, російському народу всю допомогу, яку тільки можемо. Ми запропонували уряду Радянської Росії будь-яку технічну або економічну допомогу, яку ми в змозі надати і яка буде йому корисною. Вінстон Черчилль, 22 червня 1941 рік. До СРСР пішли судна. Йшли вони довго і було їх дуже багато. Їх називали арктичними конвоями. Через Тихий океан кораблі заходили в північні порти сучасної Росії. Архангельськ, Мурманськ, Северодвинськ – це основні хаби. З 36 кораблів, які передавалися СРСР в 1942 році, до них доїхало лише 11, тому що з повітря Люфтваффе обстріляло цю допомогу.
До британців долучаються Сполучені Штати. В перекладі на сучасні гроші, тобто враховуючи індекс інфляції за вже майже 80 років, Сполучені Штати Америки для СССР поставили всього-всього-всього на суму в районі 200 мільярдів доларів. Спочатку була програма «Cash and Carry», коли постачали озброєння і інші припаси одразу за оплату, негайно. Тобто тут же оплата і тут же поставки. Ленд-ліз з березня 41-го року працював. Він спочатку діяв на Британію, звичайно, і на Китай. Влітку 41-го вже було оголошено, що він буде поширений і на Совєтський Союз. Союзники розуміють, одними арктичними конвоями СРСР не врятувати. Потрібна альтернатива, інший коридор, і бажано, щоб німці не діставали. І вихід є. Іран. Для того, щоб організувати оцей коридор лендлізівський через Іран, Іран треба було завоювати, фактично. І тому вже наприкінці серпня 41-го була проведена перша спільна військова операція совєтських і британських військ. Совєти окупували північ Ірану, британці окупували південь Ірану. І допомога поїхала, полетіла, попливла. До СРСР почало надходити буквально все, бо Радянський Союз і потребував усього. Цілі заводи, устаткування передають союзники, і це дуже допомогло Совєтському Союзу знову-таки побудувати той ж самий Танкоград. Це завод трьох різних міст СРСР. Один з них – це Харківський танковий завод, який знаходився за Уралом і функціонував. І саме там якраз зробили ось ту переможну бронь на Т-34, з якою вони змогли перемогти, відкинути ворога в 1943 році. Гудзики на совєтських шинелях, якщо ми візьмемо, от подивимося оригінали, то там написано «Made in USA». Це все було зроблено в Америці, і це такий трохи сюр для нас сучасних, тому що, наприклад, оця зірка так, з серпом і молотом, а позаду написано, що це зроблено в Сполучених Штатах Америки. Або там саме знову-таки каву не з кафе, її пили наші військові червоноармійці в окопах. Більшість совєтського військового автопарку під кінець війни мала американське походження. Знамениті «Катюші» – реактивні системи залпового вогню, вони були майже всі під кінець війни на базі студебейкерів американських. Найголовніше у цій війні – це машини. Сполучені Штати довели, що можуть виробляти від 8 тисяч до 10 тисяч літаків на місяць. Росія може випускати щонайбільше 3 тисячі літаків на місяць. Англія випускає від 3 тисяч до 3,5 тисяч, в основному важких бомбардувальників. Отже, Сполучені Штати є країною машин. Без використання цих машин через ленд-ліз ми б програли цю війну. Йосип Сталін, 30 листопада 1943 рік. Сталін недаремно акцентував на літаках. Вже під час наступу союзників вони відіграють ключову роль. Бомбардувальники планомірно знищують військовий потенціал Німеччини. В тилах Третього рейху – розруха. Радянські літаки починають захоплювати ініціативу в небі. І в першу чергу за рахунок допомоги Заходу. Покрышкин искал новый способ усилить свои самолеты, повысить их боевое значение в предстоящей операции. К истребителю подвешена бомба. До американского винищувача «Аерокобра» Олександр Покрышкин, маршал авиации, тричі герой Радянського Союзу. На його рахунку 60 збитих літаків противника. На бойових вильотах ас працював на американській машині. Самолет очень хороший. И особенно, что мне нравилось, сильное вооружение. Наступного року німці випустили 23 тисячі винищувачів. І тільки тисяча воювала на Східному фронті. Решта намагалися стримати американські бомбардувальники. При цьому втрати радянських винищувачів становили майже 3 тисячі бортів на рік.
тобто 1 до 5. Де була б радянська наступальна ініціатива, якби хоча б половина Люфтваффе перекинули з Ла-Маншу під Мінськ чи Кёнігсберг? Загалом, за Другу світову союзники надали більше 18 тисяч літаків, майже стільки ж бронетехніки, з 500 000 машин та 36 тисяч мотоциклів, а локомотивів – 2 тисячі. Перемога над нацизмом спільна, але росіяни вважають свою участь ключовою, бо міряють не успішними операціями, а своїми втратами. Мовляв, внесок же найбільший. Ми кажемо ніколи знову. Вони можемо повторити. Але що? Безглузді втрати, залякування і терор. А ще риторику тих, проти кого воював увесь світ. Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека этнического еврея. Они как бы прикрывают такую античеловеческую сущность украинского государства –